Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і сьогодні ми, як завжди, знімаємо електромобілі в Китаї. І на сьогодні у нас Cadillac Lyriq. Це перша електричка від Cadillac. І цей огляд дуже важливий. Ні, ми не збираємося возити Cadillac пачками в Україну або ще кудись. Але справа в тому, що цей автомобіль побудований на найновішій платформі від GM, яка називається BEV3. І це цікаво. По-перше, сама платформа має важливі особливості, є дійсно непоганою. А по-друге, на цій платформі побудовані деякі інші набагато більш демократичні автомобілі. Наприклад, Chevrolet Equinox, який буде в Штатах коштувати приблизно від $30 тисяч. Chevrolet Blazer EV, який вже трошки більший і трошки дорожчий. І навіть Honda Prologue. Це такий великий електричний SUV від Honda, який вийде приблизно в наступному році на ринку. І так, це трохи неочікувано, але це нормальний результат співпраці Cadillac та Honda в галузі електромобілів, яку вони офіційно почали ще в 2020 році. І ось ці вищеназвані автомобілі, я думаю, поїдуть в Україну в товарних кількостях і не факт, що з Китаю. BEV3 має цікаві розв'язання з точки зору своєї електричної та батарейної частини. Зокрема, батарейка виявилася дійсно хороша, принаймні на папері, дуже ефективна та досить дешева. Для того, щоб це досягнути, GM пішли на 4 основні кроки. Перший крок – це зміна форм-фактору ячейки. Зараз ячейка ось така довга, прямокутна, велика. Вона дуже ефективно використовує місце, набагато ефективніше, ніж якісь там циліндричні ячейки або якісь там soft cells. І фактично це те саме, що BYD називає Blade Battery і виготовляє вже декілька років успішно і в великих кількостях. Другий крок – це зміна кількості самих модулів, звичайно, їх зменшення. Оскільки навколо модуля з ячейками треба залишити певне місце, яке не використовується, і чим менше таких модулів, тим менше такого місця, яке не використовується. Загалом же ось ці батарейки від серії Ultima, а саме так називається ось ця вся електрична серія на BEV-платформі, вони можуть мати від 5 до 24 модулів, але 24 модулі всередині це вже там 200 кВт годин плюс, це вже для якихось вантажівок. На нормальних автомобілях типу цього їх буде там 10-12, щось типу того. Третій крок – це запровадження так званої Wireless BMS System. Що це означає? В традиційних батарейках якихось там перших поколінь ви маєте корпус, в якому в одному місці знаходиться там BMS-ка, одна чи дві, тобто це плата керування батарейкою, від якої розходяться провода до всіх модулів. Ось тут не так. Ось тут в кожному модулі знаходиться своя BMS-ка. І четвертий крок – це своя хімія. Хімія тут NCMA, це нікель, кобальт, марганець, алюміній. Я про таку хімію ще не чув. І там знижений вміст кобальту. Майже в кожному відео я розказую, що кобальт – це найдорожчий, напівдорогоцінний, рідкісний метал, який напряму впливає на вартість батарейки. І ось тут його дуже мало, при цьому вони кажуть, що lifetime warranty for fast charge, тобто батарейка може все життя заряджатися на швидких зарядках, ніякої з цим проблем немає проблем. Ось, і на виході ми маємо, по-перше, дуже дешеву батарейку, по-друге, з дуже хорошою енергетичною плотністю. Наприклад, стосовно її вартості, на попередній платформі BEV2, на ній була побудована тільки одна машина, Chevrolet Bolt, ну і ще там V-Lite 7, це просто аналог в Китаї. Там вартість батарейки була від $145 за 1 кВт годину в найкращі часи до $300 за кВт годину в якісь там найгірші часи дорогої сировини. А ось тут у нас $100 за кВт годину. Тобто, від 300% економії до там приблизно 40% все одно дуже-дуже добре. І стосовно енергетичної плотності, у нас тут 272 Вт-години на 1 кг. Це дуже-дуже добре. Для прикладу, якісь low-grade автомобілі з літій-залізофосфатними батарейками
дешевими, мають ось цю плотність на рівні 115, 140 Вт-годин на кілограм, буває навіть і гірше. А лідер ринку – це Tesla, вони традиційно дуже піклуються про це все, вони мають там на рівні 270-290 Вт-годин на кілограм, що є дуже хорошим показником, і ось на рівні GM також. Таким чином, ось ця вся лінійка електричних рішень, яка називається Ultima, вона буде використовуватися в усіх автомобілях електричних GM. Зокрема, вона вже використовується у електричному Хаммері, хоча Хаммер побудований не на платформі BEV3, він побудований на іншій платформі для рамних автомобілів. І також GM розглядає продаж цих всіх рішень для інших автовиробників, ну тобто те саме, що робить там Volkswagen і Geely. І ще варто додати, що ось ця вся лінійка Ultium, вона має тепловий насос в системі кондиціонування. Ось цей автомобіль його теж має. Перейдемо до технічних особливостей самого автомобіля. У нас існує дві версії – задня та повнопривідна. І в задньопривідній версії у нас приблизно 350 кінських сил і 440 Нм на задній осі, а в повнопривідній 510 кінських сил і 710 Нм. Прискорення від 0 до 100 км на годину займає десь там 6,2 секунди і 4,9 секунди відповідно. При цьому батарейка завжди тільки одна, це 95 там з чимось кВт-годин. І, до речі, сама батарейка виготовляється в партнерстві з LG Chem. І я так розумію, що ніколи не буде тут ніякої іншої батарейки, тому що форм-фактор досить специфічний, форм-фактор свій. Тому навіть в Китаї батарейки будуть, скоріше за все, імпортні. Відповідно, запас ходу в задньоприводному автомобілі 653 км по циклу CLTC і 600 км для повнопривідної модифікації. За розмірами цей автомобіль ідеально повторює Zeekr 001. Я б сказав, що і за форм-фактором теж. Це такий великий хетчбек. У нас тут довжина трошки більше, ніж 5 метрів, колісна база трошки більше, ніж 3 метри, а ширина, грубо кажучи, 2 метри. Ну і взагалі це такий прямий конкурент Zeekr на китайському ринку. Автомобілі дійсно подібні, тільки ось ця машина приблизно в 1,5 рази дорожча в базовій версії, ніж базовий Zeekr. І перейдемо до комплектації. На китайському ринку у нас їх три: базова задньопривідна, топова задньопривідна і повнопривідна топова. І вони настільки подібні, що всі відмінності можна перерахувати буквально за пальцями однієї руки. Наприклад, ось такі світлодіодні фари, матричні, адаптивні, вони однакові на всіх автомобілях. То само з колесами, диски на 20 з резиною 265/50R20 теж на всіх автомобілях. Візуально є тільки одна відмінність – це панорама. І зараз ми про неї розкажемо. Ось така величезна цільна скляна панорама у нас в базовій версії. В топових версіях сегментовано відкриваємо, хоча жодної картинки, жодної фотографії я ще не зміг знайти. Таке враження, що ця версія просто ще не випускається. І у панорами є шторка. Для того, щоб подивитись на інші відмінності, ми маємо перейти в салон. В базовій версії у нас регулювання кермової колонки ручне за 60 приблизно тисяч доларів, а ось в топових версіях там вже електропривід. Наступна відмінність – це матеріал сидінь. В базовій версії це екошкіра, ось це у нас базова версія, а в топових версіях натуральна шкіра. Але що добре, це те, що в усіх абсолютно версіях у нас є масаж, пам'ять, підігрів, вентиляція передніх сидінь. І також ось така от аудіосистема AKG на 19 динаміків. AKG – це бренд, який належить групі Harman, а група Harman, до речі, належить Samsung. І останні відмінності на задньому ряді. В топових версіях у нас підігрів заднього ряду, ось тут його немає. І в топових версіях клімат у нас трьохзонний, тут ще додається блок клімату. Бачите, зараз його нема, зараз просто дефлектори і тільки двохзонний клімат спереду. Ось і все. Як бачите, відмінностей практично нема між всіма трьома версіями. Навіть якщо ви берете базово, ви відчуваєте, що взяли досить заряджений автомобіль. І зараз я розкажу про все інше, що тут є. В усіх автомобілях у нас камери 360 і також повноцінний, начебто дуже розширений, дуже якісний автопілот, який називається, здається, Super Cruise. Він вміє там перестраюватись, у нього є моніторинг сліпих зон, що добре видно в дзеркалах, у нього є розпізнавання дорожніх знаків, автоматична зміна полоси руху, ну і так далі. Ось цей ось повний комплект.
До речі, самі дзеркала, вони і з автоскладуванням, і з підігрівом, і з пам'яттю. В усіх версіях у нас вбудований відеореєстратор, а ось проекції HUD взагалі в цьому автомобілі немає, і я не розумію, як так. Адже, здається, ще на 80-х роках у Cadillac були якісь такі опції, а от тут цього нема. За 60 плюс тисяч доларів. Дуже-дуже дивно. Друзі, ми знаходимося всередині і, в принципі, спереду тут досить прикольно. Відчувається, що автомобіль преміальний, у нас багато, принаймні десь там є справжній метал. Ось це, здається, да, ось ця накладка, вона металева, тут напис Cadillac. Таке все більш-менш масивне. Але питання в мене є. Ну, по-перше, дивіться, ось цей екран, він цільний, він вигнутий. І в характеристиках гордо пишуть, що це 33 дюйми. Ну так, в нього діагональ 33 дюйми, тому що він цільний і дуже довгий. Але насправді ви маєте ось цей екран з діагоналю, мабуть, 10 чи 12 дюймів. Він реально маленький, він реально не дуже зручний. А вся система, вона дуже повільна. Вона дуже повільна, я давно в такій повільній системі. Дивіться. Ну добре, в цей раз вона начебто швидко... О! Вибираєш? Ні, не вибирається. Ну добре, це я не знаю чому. Я хочу вийти, бачите, він виходить дуже довго. Це все досить повільно. Це все так, воно не літає. Воно однозначно не літає. Може це якась передсерійна машина, ну так то є. Дивіться далі. У нас тут є англійська, як ви вже бачите, тільки англійська і китайська. Це дуже добре, але наступний момент. У нас є окрема кнопка регулювання яркості підсвітки панелі приладів. Ось це мінімум. Майже нічого не видно, нічний режим, супер. Але ось це максимум. І це зовсім не яскраво. Ми тут знаходимося в торговому центрі, тут не супер світло, тут нема сонячного світла, і мені цієї підсвітки мало. Я не знаю, я перший раз таке бачу, щоб воно все-таки було таке блекле, так? Далі, у нас є підігрів керма, керування круїз-контролем, автопілотом є на кермі. Ось тут більшість кнопок сенсорних, але є і фізичні. На цьому питання не закінчується. По-перше, у нас One Pedal Driving тільки з екрану. Тільки треба зайти в налаштування і отам його вмикати. Принаймні, я не знайшов окремої фізичної кнопки. Це найбільше ідіотське рішення, і взагалі не можна такі основні режими виводити десь там в меню, навіть не на головний екран. Ну просто нісенітниця. Далі, відкривання нашого бардачку тільки через ось цю кнопку. Мені теж треба кудись зайти, щоб його відкрити. І як це зробити, якщо, наприклад, у вас розрядилася батарея, я взагалі не розумію. Ви його ніколи не відкриєте, а там можуть бути документи, може бути щось інше. Ну і я вже мовчу про те, що камери 360, по-перше, якість така собі, по-друге, подивіться, які вони маленькі. Це десь, скільки? Це навіть не 10 см, це 8 см, 8 на 8 ось такий квадратик, і це найновіше авто. В Вельтмейстері 15-дюймовий екран, і цей автомобіль можна купити за якісь там 20 чимось тисяч доларів. Він буде ось такий зручний, суперовий. Дуже дивно. Наступне величезне питання – це підсвітка Ambient. У нас в усіх версіях 26 кольорів на вибір. І щось тут дивне. Ви її бачите? Я її теж не бачу. Я навіть спеціально вимкнув наше світло підсвітки. Начебто, якщо десь я там піднесу руку, вона трошечки десь світиться, але вона має бути ще контурна, і вона не працює. Вона або не працює, або настільки блекла, що її не видно. І я знайшов, можливо, відповідь. Дивіться, коли ви натискаєте ось сюди, Demo Mode, choose how you want to control ambient light may be unavailable in the daytime. По-перше, maybe. Тобто підсвітка атмосферна може бути недоступна вдень. Може, чи буде, чи не буде, я не розумію цього взагалі, що вона хоче мені сказати і чому я не можу включити підсвітку в день. У нас ще майже половина батареї, яка проблема? Коротше кажучи, я цього не знаю, сьогодні на тест-драйві ми подивимось, можливо на тест-драйвовій машині воно буде працювати нормально, але тут це ось так. Ну добре, з хороших новин я знайшов, що One Pedal Drive ще вивели на ось цей екран вибору режимів їзди. Тобто в найкращому випадку вам треба натиснути принаймні 2 сенсорні, так би мовити, клавіші, щоб його ввімкнути або вимкнути.
Ось так це виглядає. Ось тут у нас екран вибору режимів їзди. І ще цікаві речі, вона постійно викидає якісь комунікати, наприклад, reducing features to save battery. Тобто вона зараз економить батарею, але я її про це не просив. І я просто не можу знайти, де це вимкнути. Можливо, через це не працює підсвітка Ambient. Не маю жодного поняття. В цілому, іншому, якість тут класна. Тут є ось такі сховки, бачите, воно трошки все-таки повільно, але можна його пришвидшити. Тут це обшите шкірою, вона ярко-синя чомусь. І тут ще такий сховок, то теж обшит ярко-синьою шкірою. Більше нічого ярко-синього тут немає, але добре. Взагалі інтер'єр трошечки, мені здається, брали із отих от Каділаків Ельдорадо 70-х років, особливо ці сатинові ручки дверні, подивіться. Ну так, для мене це трошки 70-ті роки. Дуже багато, але не в поганому сенсі, а просто звідти черпали натхнення. Дуже багато регулювань, дуже зручні сидіння, спереду багато місця, шкіра на кермі приємної якості, бачите, тут такі хромовані вставки. А в дзеркало заднього виду у нас виводиться камера заднього виду. Таке є в багатьох і більш дешевих автомобілях, але само дзеркальце, воно дуже маленьке чомусь. Ну, ось так це виглядає. Тут, звичайно, все звикле, це звичайна тканина, це не алькантара, хоча за ці гроші вже могла б бути отакі красиві обідки тут підсвітки. Ну, загалом якось це далеко не на 60 тисяч доларів. І у нас безпровідна зарядка спереду в усіх версіях. Добре, подивимося, яка тут ширина салону. Автомобіль 2-метровий ззовні. І всередині він теж має бути досить великим. Ось тут 1,42, ну це не маленький салон, але, звичайно, і не рекордний. Що мені реально сподобалося, це те, що отут є окрема зона сенсорна, і вона з такими якби квік-контролами. Перше, це світло, тобто, як в більшості автомобілів, тут є блок керування світлом, можна включити там і щось ще зробити. Далі це меню тріп-комп'ютера, бачите, ось він там показує, а тут нічого не показує, так? Ну добре, показує ефективність і так далі. І ось це моє улюблене, показує те, що можна виводити на основний екран. Це, наприклад, може бути карта, ось така, дуже широкий кут, мені дуже подобається. Може виводити Energy Saving, тобто показники стосовно економічності. Може показувати, власне, прилади, тобто от Gauge, просто там моніторинг тиску в шинах, швидкість і так далі. І може бути Clean, це такий, знов, бачите, під ретро варіант, під 70-ті роки, коли у вас такий стрічковий спідометр майже, але тут це не спідометр, а використання енергії. І спідометр просто цифровий. Ну, прикольна штука. І, до речі, ось ця зона працює швидко, на відміну від основного екрану. Шановні глядачі, перед тим, як ми перейдемо на задній ряд, я вам покажу, як тут відкриваються двері. Подивіться, вони відкриваються кнопкою, і начебто нічого поганого, але ноль реакції. Ви бачите? Ви всі бачите, що я натискаю. Щоб їх відкрити, треба отут натиснути. І тоді вони отак повільно виходять. І тут у нас є ручка, так само як Mustang Mach-E. Бачите, ось це добре, це ще не найгірше, але я цю систему не розумію, на що вона треба. Автодоводчиків нема за ці гроші. Тобто от я закрив, не закрив, що робить, знов треба натискати. І нічого. Нічого. О, і зараз щось. Але це ще не найгірше. Подивіться, що з задніми дверима. Так само я натискаю, нуль реакції. Бачите, просто. Окей, натискаю ось тут. Так, ось на цю маленьку треба натиснути сильно. І двері ось так відчинилась. Що мені робити, не зрозуміло. Мені треба ось в цю щілину всунути руку, ось так, і відкрити двері. Чому я, купивши авто за 60 тисяч доларів, взагалі маю сувати свої руки в якісь щілини? Це просто незрозуміло. Але це ще теж не найгірше. Це просто небезпечно. Якщо двері відчинилися трошки більше, ви хочете їх відкрити, дивіться, вони вже своєю вагою, мені вже боляче. Ну, реально. Якщо це буде якась дитина або діти будуть гратися і хтось отак от захлопне, коли вона буде відкривати, ну це все, це мінус пальці. Реально без жартів. Я не знаю, як американці могли це зробити з їхньою дебілоотпорністю в усьому. Я просто цього не розумію. Я впевнений, що з цим автомобілем, з GM будуть судитися. І ось так я маю просунути руку ось сюди. Причому, якщо двір вже прикрилась, бачите, я вже не засуну туди руку. Тобто, якщо ми отак відкрили, прикрили, все, я вже сюди, важко засуну, хоча вона відкрита. І я маю
своєю рукою відкривати за ось це погано допасований якийсь шматок гуми. Чому це так взагалі зроблено? Хто зробив таку ідею? Це катастрофа. А тепер дивіться на самі двері. Я нагадую, це 5-метровий автомобіль, а ось це ширина прийому. Ось 50 сантиметрів. Розумієте? Тобто сама двері це пів метра, і ось стільки вона краде простору. Тобто сідати сюди при таких розмірах, ну, ось так це якось виглядає. І ось я знаходжусь на задньому ряді, і ну, це не дуже добре. Подивіться. Тут дуже висока підлога, причому ще й машина висока. І вони могли підняти це сидіння і трошки якось там підняти дах. Ну, в принципі, над головою місця теж небагато, тому треба було б піднімати дах. Коротше, от Zeekr, в мене були претензії до Zeekr в справі того, що низька подушка, а тут вона ще нижча. Бачите, нема підпори для ось цієї частини ноги. І далі я вже не можу витягнути ноги, тому що це 5-метрова машина з базою 3,10 чи щось типу того. А ось сам за собою я ось так сиджу і практично нема місця. Я не знаю, це нонсенс. І це 2021 рік, дуже новий автомобіль, а задній ряд в ньому, ну, я б сказав, що це взагалі трійка. Тут є ось такий дуже примітивний підлокотник, він ще й короткий, бачите, він навіть сюди кудись не висувається. Чого вони зробили його таким коротким, я просто не розумію. Ну подивіться, якщо я хочу ось так сидіти, це якась просто фігня. Я не знаю, чого вони так зробили. Добре, ширина тут, мені здається, набагато вужче буде, ніж на передньому ряді. А ні, 1,4 на 2 см вужче. Тобто, в принципі, він все одно широкий, але я зовсім не в захваті. Тут є у нас підсвітка, до речі, як вона вмикається. Не зовсім зрозуміло, як вона вмикається. Я не знаю, як її вимкнути. Ну, бачите, ось так. Ну і посадка абсолютно незручна. А якщо я сяду впритик, то я вже достаю головою, бачите, стелю. А я тільки 1,78 м, я низенька людина. Дуже дивно, друзі. Я вважаю, що це трійка з мінусом. Ось так. Подивіться на ось це відкривання зарядного порта. Чого воно так труситься все, я просто не розумію. Подивіться. Чому в МНВ за якісь там 25 тисяч доларів це все працює дуже красиво? Ну, це ж не серйозно. Це машина за 60 тисяч доларів. Жодного V2L тут немає, ні опціонально, ні в стандарті. І знову ж таки за 60 тисяч доларів не зрозуміло чому. Тим більше, що в Америці ця опція, ну, вона теж така рекламно продаюча. Але це ще не все. Подивіться. Це найнезручніші кришечки портів, які я тільки бачив в житті. На MNV, на будь-якому іншому автомобілі вони в 100 разів краще. Бачите, тут 5 мм за що хвататися. Воно не зрозуміло, чи воно ставилося, чи ні. Ну, це так виглядає, якби автомобіль коштував, не знаю, 15 тисяч доларів. Якщо чесно, я цього зовсім не розумію, тому що власник, скільки б у нього не було грошей, він буде сам заряджати свій автомобіль і він буде сюди лазити руками. Бачите? Ну от я хочу закрити, як мені це зробити? Тримається чи не тримається? Не тримається. Вибачте, що я так прискіпуюсь, але за 60 тисяч доларів ось це от желе, це просто фіаско. Під капотом у нас є передній багажник. Дуже все хліпке, дуже все неприємне на диво. Хоча багажник оздоблений добре задній, а от спереду це все ось таке. І тут десь літрів 30, я б сказав. Якраз на маленький чемодан, такий, знаєте, в ручній кладі. Ну і все інше, це дуже дешевий пластик, он навіть такий облой трошки є. Коротше, розчарування. За ці гроші розчарування. Якщо Polestar був, наприклад, дорогою машиною, дивною, але супер якісною, то ця дорога, дивна із такою контроверсійною якістю виконання. І весь автомобіль, те, що зроблено з сталі, а він майже весь зі сталі, тільки там задня кришка, пластик, воно все оцинковане. Зараз ми подивимося багажник, і він тут відкривається ось цією красивою клавішою. Це такий логотип з прозорого матеріалу, підсвічений, і треба на нього просто натиснути.
Ні, нічого не відкривається у нас. Так само, як з дверима. Я можу тиснути ще 10 разів і нічого не відкриється. Тому що натиснути треба от строго тут. І тоді він відкривається. Звичайно, ви до цього звикнете, але чому? Чому так зроблено? Я просто не розумію. Ну, цей автомобіль, він якийсь весь такий з третього разу. От я назву це відео з третього разу. Далі, багажник, це у нас, бачите, ліфтбек, і багажник просто величезний. Це 500 літрів, от просто в такій конфігурації. Він, мені здається, навіть більше, ніж у Zikra. Ідеальна геометрична форма, дуже-дуже хороше оздоблення. Ось тут такий м'який товстий ворс, ось тут все зашито пластиком з гумою. Якість виконання цього всього дуже висока. І дивіться, що є далі з крутих фішок. Спочатку ми трошки його змірюємо. Довжина ось тут от до передніх сидінь у нас 93 см. Ширина тут явно більше метра, мабуть, метр 10. Ну по прийому 96, але отут от далі взагалі буде набагато більше. Ну добре, ширина будемо вважати ще метр. І висота від полки у нас буде... І висота від полки 32 см, ну, до речі, трошки мілкі. Що у нас є далі? У нас є ось такі от клавіші, якими можна скласти сидіння. Дивіться. Тільки треба знов натиснути. Бачите, якщо просто натиснути, нічого не буде. Ні, нічого не буде. О, тепер воно спрацювало. І автомобіль качнувся, тому що сидіння досить важке. Там плавного спуску немає. Ось так от воно все відкривається. Зараз ми знімемо полку і подивимось, як це все виглядає далі. Ну і ось, друзі, ми розклали сидіння, точніше автомобіль їх розклав сам. Ми тільки зняли поличку і подивіться, у нас не вдалося зробити рівну підлогу. При тому, що це 5-метровий кросовер, досить високий, і все одно чомусь вони не змогли зробити рівну підлогу. Ну добре. Звичайно, місця тут дуже багато, тут десь 1,6 кубометра і довжина 1,8 метри. При таких габаритах це зовсім не дивує. І подивимося під підлогу. Оце дуже крута ручка, бачите, вона супер надійна, тому що тут якраз тільки ця штучка рухома, а ось це все нерухоме і, здається, це навіть метал. І під підлогою у нас є ось така от ніша, але я не розумію, як закріпити фальш-підлогу. Тут нічого для цього нема. Зазвичай є або якась вірьовочка, або воно якось фіксується ось тут. Ні. В Polestar воно, здається, фіксується, ось так робиться кут і стоїть якби як шалаш. Тут нічого нема. Що з цим робити? Ось так. Ось так. І вона вже знялася взагалі. Тобто жодного механізму фіксації тут не передбачено. Нема. Я не розумію, як цим користуватись. Ні, нічого нема, жодної мотузки, нічого нема. Ну я ось так, мабуть, зроблю. Ось так зроблю, щоб це підзняти. Добре, що ми маємо тут? Тут ось така от ніша. Загалом ось цей багажник – це 556 літрів з тим, що під підлогою. Тут такий дуже дивний органайзер, я не знаю, на що він такий зроблений. І подивіться, автомобіль за 60 тисяч доларів, а ось це його чехол для буксировочної провушини. Ну, провушина як від вантажівки, це просто я такої великої, мабуть, ще не бачив. Але ось цей чехол, ну, так, якби його робили просто заключені. Це дуже дивно. Я цього не розумію, це ж Cadillac. Ну, добре. Ну, все інше оздоблено досить добре. І сидіння у нас не піднімається назад цими кнопками, хоча за 60 тисяч доларів знову ж таки вони могли би. До речі, самі GM-івці кажуть, що у них усі електромобілі будуть дуже прибутковими, тому що там набагато все простіше, ніж в автомобілях з ДВЗ, тобто не треба там нічого складного робити і все буде прибуткове. Ну, з таким підходом, от з таким, воно точно буде прибуткове, тому що ось на цьому заощаджувати це звичайно супер дивно. Добре, є тут велика ложка меду. Справа в тому, що аудіосистема EKG, про яку я вже згадував, на 19 динаміків, вона крута. Вона круто грає. Подивіться, де тут ці динаміки. Ось тут, під отаким величезним масивом з алюмінію. Може це не ржавка, може алюміній, здається алюміній. Далі, звичайно, в торпеді твітера.
Також у нас є в підголовниках, я так розумію, по 2 динаміки. Ну і далі стандартно задні двері, бачите, твітера плюс там середні частотники. І також в задніх стійках ось такі 2 динаміки. І десь, мабуть, має бути сабвуфер, я його щось навіть не хочу зараз шукати. Але що я хочу сказати, настроєк аудіо дуже мало, тобто стандартні бас, трібл та середні частоти. Тим не менш грає вона круто, ну мені дуже сподобалось. І потужна, і крутий бас, так що ось це явно ложка меду. Тобто ну набагато краще, ніж там Harman Kardon у ID4, це в рази краще. Дивимося на кліренс та підвіску. Під заднім бампером, звичайно, дуже багато місця, 27 см. Ну так і на маленьких автомобілях, а тут у нас колеса майже від вантажівки. Тут захист нормальний, все зроблено більш-менш. Отут у нас кліренс вже всього лише 18 см. Для таких величезних коліс ну це не дуже добре, реально. У того самого смарту машинка менша і там 189, здається, було міліметрів. Але, друзі, от чого я не очікував, так це того, що я побачив. Подивіться, що це взагалі таке? Ну, тобто я знаю, що це таке. Це керування електроручником. Як це можна так зробити? На який біс тут, по-перше, зайві, мабуть, 15 см кабеля. Ну, може, щоб вибрати ход рычага. Але, ну що це таке? Що це взагалі таке? Дивіться. Дивіться. Це просто, це будь-яка вітка його, будь-яка гілка його отак от видерне. Я такого ще ніде не бачив, в жодному автомобілі. Як вони так погано зробили? Ну, не знаю. В іншому тут якісь 5 чи 4 рычаги, спереду, здається, 5, ззаду 4. Все більш-менш масивне. Пневмопідвіски тут не буває взагалі ні в Америці, ні в Китаї. Ну, все інше ви бачите самі, ось такий болт майже теж як від вантажівки. Але оце я просто в шоці, треба його назад засунути. Я не знаю, хто робив цей автомобіль. Ми знаходимося на середині кузова, ось це центральна стійка, і тут є ще якісь речі, які я теж ніколи не бачив, або дуже давно. Що це таке? Чому воно відстає? Якщо це герметик, то він не має так легко відставати. Подивіться, прямо кусками. Ну, я не знаю. Ну, це погана якість. Як вони його роблять, що воно так все зроблено? Він ще якийсь пористий, я навіть не знаю, дивіться. Ну добре, тут у нас під батареєю 20 см і сама батарея у нас в дуже товстому алюмінієвому корпусі. Загалом все в порядку, все дуже рівненьке, як у багатьох електричок. І підемо до передньої підвіски. Друзі, передня підвіска, під переднім бампером у нас 21 см, там все добре. Але подивимось на підвіску. Це у нас звичайний Макферсон, тільки з алюмінієвим ось таким величезним нижнім рычагом і алюмінієвим поворотним кулаком. І дивіться, що тут поганого. Ось шарова у нас в рычаг входить просто на болті, а сама шарова запресована в поворотний кулак. Тобто, я так розумію, що якщо у вас треба змінити шарову, вам треба міняти поворотний кулак, ну тому що з алюмінія нічого не буде ні викручуватись, ні вкручуватись. Ну і це, мабуть, буде пару сотень доларів як мінімум. Я не думаю, що це найкраще рішення, і я сподіваюся, що може я все ж таки помиляюсь, що це тут так. Величезний стабілізатор, велика сама по собі стійка, підрамник сварний зі сталі пофарбований, величезні болти. Ну і ось там от дірка, вона практично нічим не прикрита. Видно там, що у нас в моторному відсіку. Я б сказав, що це теж на трієчку. Друзі, ми їдемо на Каділаку, і якщо чесно, поки що це фатально погано. Я просто в шоці від роботи цієї підвіски, тому що вона абсолютно не жорстка в спортивному сенсі. І вона відпрацьовує практично всі неровності так, що ти їх відчуваєш. Тобто найгірший варіант. Зараз вона їде просто розхлябана, а при цьому, коли ти на щось, на що завгодно наїжджаєш, ти це відчуваєш. І окрім того, є звук, є такий квакаючий звук. Це мені нагадало трошки от Innovate, колись був такий автомобіль. Якщо чесно, ну прикро погано вона їде в плані підвіски. В іншому, зараз ми в спорт-моді, відключений ESP, мабуть, так і будемо їздити. Автомобіль здається дуже великим.
і досить важким. Габарити відчуваються, ну так прямо, ось те дзеркало, воно дуже прям далеко від мене. Такий він в місті, ну я б сказав, що він для міста, мабуть, багатьом не підійде. От. Дуже м'яка педаль газу, акселератора, так. Тут є теж якісь різні моди. І що? І він нікуди не їде. І це спорт мод, і це лажа. Підрульовий перемикач скрипить, хоча він виглядає дуже круто, а по факту, бачите, якість така собі. І тут, коли є якісь у нас перешкоди, в мене вібрує подушка сидіння, вібрує мені в задницю. Я думаю, що це відключається, але це дуже дивне рішення. Зараз ми можемо трошки розігнатися з місця на рахунок 3. Раз, два, 3. Нічого ніхто не буксує. І от зараз тільки 100. Гальма треба сильно втискати. Відчуття таке, що їх не вистачає. Ну, блін, друзі, щось це дуже дивний автомобіль. Прямо він такий якийсь, ну, прям дуже дивний. Зараз трясе, він так, як наче спотикається. Я не знаю, як вони так зробили. Нікуди ми не дріфтимо взагалі. Не хоче автомобіль цього робити. При цьому, що ESP off. Ну, знаєте, я б сказав, що ніякого задоволення від цього автомобіля немає. Ось так якось дивно. Друзі, це жах. Акустичний комфорт підвізки, він дуже поганий. Таке враження, що вона вже несправна. В цілому, в інших аспектах тут тихо. Тут подвійні склопакети спереду, ну тобто багатошарове скло, воно шумопоглощаюче. Але я все чую, щось там квакає, щось там грюкає. Ну ні, це дуже-дуже дивно. Ну це не супер швидко. Якби тут 6,2 до 100, я щось не вірю в них, я б сказав, що якісь там може 8. І це дійсно авто, на якому не хочеться їхати швидко, це точно правда. Ця комбінація розхлябаності з голосною, погано працюючою підвіскою. Давно я такого поганого автомобіля не водив. Цікаво, чи от Honda і Chevrolet, вони теж будуть такими, чи там щось все-таки поправлять. От мені цікаво. Друзі, бачите, жінка-менеджер вважає, що я дуже швидко їжджу. І вона сказала, що далі вона сама. Хоча вона автомобіль відчуває реально погано, не знає доріг. Зараз їде по навігатору. Я тут живу 5 років, я ці дороги знаю, просто можу з закритими очима доїхати куди завгодно. Але ось так буває. І, чесно кажучи, в мене нема задоволення їздити на цьому автомобілі. Друзі, оглянули ми Cadillac, поїздили. Якщо чесно, це лажа повна. За ці гроші в нього нема багатьох опцій, немає HUD, нема пневмопідвізки. Він не швидкий, в нього дуже погано працює підвізка, ти її чуєш, цю підвізку. Він не повороткий, великий, і при цьому задній ряд в нього такий, як просто в якійсь єшці. І це все коштує 60-65 тисяч доларів. Просто це машина в 10-20 разів гірше, наприклад, ніж Zeekr 001. Звичайно, це якби преміум, це якби люкс. І може хтось в нього закохається. На ньому приємно просто їхати там 30 км на годину з відкритим вікном і все таке. І в нього є якісь свої фішки, великий багажник. Ну, але з точки зору того, що вони приклали, які зусилля і що ми маємо на виході, автомобіль просто відверто поганий. Я сподіваюся, що сама платформа, ось ця вся електрична Ultium історія буде працювати добре, і інші машини, які будуть побудовані на цій платформі, будуть вдалими. Але ось це просто поразка. Ну, серйозно, я нікому не раджу цей автомобіль, хоча він є у нас на сайті, в принципі, його можна замовити. Ось так. Тому залишайтесь з нами. Це був Денис, компанія Energy Hub. Всі контакти у нас в описанні до відео. І, до речі, стосовно Zeekr 001, який в 1000 разів краще, його можна замовити з англійським.
Тому що був період, коли вони не робили його з англійським, і зараз ми можемо привезти авто з англійським 2022 року, все в порядку. Так що звертайтеся, Zeekr реально вартий. А ось це, ну, мабуть, це найгірший автомобіль 2021 року була прем'єра. От я вважаю, що це просто катастрофа. Так що бувайте.